До нашого ефіру долучимо народного депутата Андрія Лозового. Він уже нас зараз чує, наскільки я розумію. Пане Андрію, вітаємо. Вітаю. Скажіть, будь ласка, от що відповісте на слова Сергія Лещенка? Чи дійсно існує ідея розмови, тренди такі, що радикали можуть опинитися в коаліції? Чи ведуться якісь перемовини з цього приводу? Фракція про це думає? А членом якої фракції є Сергій Лещенко і чи є ця фракція в коаліції? Ну, наразі він є представником блоку Петра Порошенка. Ви про це знаєте. Формально. Знаю. А він несе політичну відповідальність за це? Він що, виграв округ? Його записали в список. Чи не було ясно, хто такий Порошенко? Чи не було видно по перших місяцях президента? Пане Андрію, дуже цікаво почути про все ж таки те, що відбувається насправді із фракцією Радикальної партії Олега Ляшка. І чи дійсно йдеться про те, що вона може приєднатися до коаліції? А ви вірите Лещенку, який, проходячи від БПП, розказує, яке БПП погане, але з партії і фракції немає? Ми саме для цього і передзвонили до вас, аби перевірити цю інформацію. Ця інформація не відповідає дійсності, це еротичні фантазії. Мені сподобалося в лапках, звичайно, коли це коментує Тарас Чорновіл, якого ви чомусь називаєте політичним експертом. А чому ви не згадуєте про те, що і Тарас, і Андрій Чорноволи, сини В'ячеслава Максимовича Чорновола, просто торгують прізвищем свого батька роками, тільки Тарас В'ячеславович більш успішно, чим його брат. Пане Андрію, я правильно розумію, Радикальна партія не розглядає можливості приєднатися до коаліції в жодному разі. Про що ми взагалі говоримо? Це його еротичні фантазії. Ніяких перемовин конкретно щодо участі Радикальної партії в коаліції немає. Їх не може бути, бо люди з БПП, в тому числі Лещенко, це люди іншої філософії. Отже, це вичерпана тема і крапка. Голосувань синхронних так само не буде? Почекайте, зверніть увагу, будь ласка. Тобто, у нас минулий четвер було голосування за зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Ми бачимо, що з так званої коаліції, якої по факту немає, БПП «Народний фронт», голосує синхронно олігархічні групи, і що більш показово, яким ціну всі ми знаємо, і що більш показово, голосує нібито опозиційна фракція «Батьківщина» Тимошенко. Я на свої очі бачив, як четвер, в кімнаті відпочинку керівника апарату ВР закрилися, нікого не пускали, навіть кави не можна було попити там. Закрилися генеральний прокурор Юрій Луценко, представники фракції «Батьківщина», де в тому числі і лідерка Тимошенко, і торгувалися за голосування. Аби це голосування давало Україні якусь користь, то це була б інша справа. Пане Андрію, можна попросити зараз поставити три крапки? Ви залишаєтеся з нами. Мустафа Найєм є гостем студії. І я у Мустафи запитаю, принаймні, ну от ваш колега Сергій Лещенко, він каже про те, що поговорюють про таке в Верховній Раді. А ви чули такі розмови? Дивіться, я такої інформації не чув, не знаю. Чесно, я скажу чесно, що я не знаю, чи веде пан Ляшко такі перемовини з Петром Порошенко або з Арсенієм Яценюком, або, не знаю, з Тимошенко, або хтось іншим про те, щоб вступати в коаліцію, тому я не можу стверджувати, що є така більшість або вирогідна. Більше того, я думаю, що тактично і стратегічно радикальні партії не мають ніякого сенсу публічно або відкрито вступати в коаліцію, тому що це одразу означає відповідальність, вся покладається на всю коаліцію. І мені здається, що з точки зору тактики, вийшовши з коаліції, пан Ляшко не буде повертатися в неї просто принципово саме для того, щоб не брати на себе відповідальність і там репутаційні ризики, які несе влада. З іншого боку, треба визнати, що голосування синхронно відбувається. Ну, це факт. Так, там бюджет, кодекси і так далі. Тому в цій історії можна сказати, що так, вони не є формально в коаліції. Вони дійсно не в коаліції. Але по ключових рішеннях Радикальна партія бере на себе відповідальність, вони голосують разом з коаліцією. І в цьому сенсі можна сказати, що юридично ні, але по факту дійсно вони є в цій більшості, вони підтримують більшість, як і, наприклад, там «Воля народу», наприклад, часто, да, або «Відродження». Тому я тут думаю, от моя думка є те, що я бачу так. Пане Андрію, можливо, прямий відгук у вас? Ще одне запитання у мене буде до вас потім щодо коаліції. Дивіться, в мене є питання до Мустафи Масі. Я уважно слухав його виступ по кнопкодавству і з багатьма речами погоджуюсь, якби не одне «але», про яке потім. Але дивіться, от я зараз хотів спитати, от Мустафа сказав ключове слово – публічно відкрито. Тобто нібито, мовляв, це те, що роздуває Тимошенко, це Саакашвілі і проча деструктивна наволоч. Тобто
публічно і відкрито. Коли ми голосуємо так само, як голосує БПП і Народний, ми це робимо відкрито і публічно, пояснюємо чого і аргументуємо. Теж голосування по бюджету, в якому враховано 15 вимог радикальної партії, які в тому числі врятували пожежну машинобудівну галузь, які в тому числі збільшили фінансування армії, які в тому числі нарешті створили в Україні експортно-кредитне агентство і так далі. Водночас, Мустафа, а як ви вважаєте, от голосування за зміни до кримінально-процесуального кодексу, коли приїжджає генеральний прокурор, уламує всіх, переконує, погрожує саджати депутатів, я далі розкажу це ретельніше. Це є ключове голосування? Є. А чому ми не голосуємо? І так само не голосуємо відкрито і публічно, і пояснюємо чого. Тому що під благим наміром заочно судити Януковича протягують зміни до кримінально-процесуального кодексу, які збільшують повноваження прокуратури і обмежують права адвокатів. Ну, дивіться, це є ключове голосування. Дивіться, чому ми що стосується цих змін? Відкрито і публічно. Пане Андрію, почуємо відповідь. Що стосується цих змін, які вносять прокуратуру, пан Андрій правий, я теж не голосував за це. Хоча вважаю, що такий закон потрібен, просто не в такій формулюровці. Але при всій повазі, пан Андрій, і при всій повазі до того, що робиться в парламенті, є закони, за якими стоять гроші. Є закони, за якими не стоять гроші, стоять повноваження. І так я погоджуюсь, що в тих питаннях, які там стосуються повноважень, партія, радикальна партія не завжди голосує з коаліцією. Це правда. Але по ключових фінансових питаннях, на жаль, є таке, ну, на жаль або на щастя, це правда. І тут я не думаю, що за це треба виправдовуватися або там якось вважати чимось поганим. Це просто треба визнавати. Так є. І, але нести за це відповідальність спільно. Так. Буквально це бліц питання, пане Андрію. Останнє завершальне до вас. Ну, радикальна партія зараз перебуває в опозиції і звучать частенько голоси, що кадрово коаліція не збирається. Список цей, повний список коаліції не оприлюднюється. Ну, його так позаоч, так би мовити, чи в якихось пресових обговореннях називають таким засекреченим документом. От чи якась із опозиційних політичних сил візьме на себе відповідальність ініціювати оприлюднення? От насправді порахувати кадровий склад коаліції, таким чином поставити питання Руба, чи вона існує, чи не існує, чи треба переформатовуватись, чи можна там, не знаю, ініціювати недовіру уряду на підставі того, що коаліції немає, або що. Чи насправді всі опозиційні сили вдоволені тим варіантом, який є тепер? Ну, дивіться, по-перше, я хотів Мустафі відповісти спочатку. Тобто ми по кожному голосуванню ключовому, наша фракція, Радикальна партія Ляшка, має публічну і відкриту позицію, на відміну від більшості інших. Я бачив те, що Мустафа Масі голосував так само, як і ми, не голосував точніше за абсолютно тиранічні з точки зору збільшення повноважень прокуратури зміни до КПК. Водночас, я хотів Мустафі Масі нагадати про те, що коли ще була коаліція нібито живою, рівно 2 роки тому, 10 лютого 2015 року, голосували нового генерального прокурора. Лещенко, тоді це був Шокін. Ми, будучи тоді членами коаліції, покладаючи якісь сподівання, що нас почують, і роблячи це, як завжди, відкрито і публічно, голосували проти. Проти голосувала Самопоміч. Батьківщина спочатку була проти, потім, як завжди, Юлька торгувалася, Володимирівна, і там щось торгуючи на користь Кожем'якіна. Пане Андрію, я дуже перепрошую, буквально 20 секунд на те, аби завершити, бо час питання піджимає. Питання до Мустафи, як він голосував за призначення президента Порошенка Шокіна на посаду генерального прокурора? Відповідь почуємо, на цьому дякуємо вам. Андрій Лозовий, народний депутат, який представляє Радикальну партію Олега Ляшка у Верховній Раді, був